пандемія, яка змусила нас у такому форматі, в узькому форматі відзначати наразі це професійне свято, звичайно, вивела на зовсім інший рівень увагу до вашої, відповідно, професії. Сказати, і тут були вже зазначені слова, що постійна робота над самовдосконаленням тощо, я б сказав, навіть самопожертвою десь, да? Бо і ті умови, в яких ви наразі працюєте, звичайно, вони мають бути кращими. І ми разом спільно із обласною радою будемо і надалі робити все можливе для того, щоб реформування системи воно пройшло для нас, знаєте, так, безболісно, але щоб ми отримали такий дуже якісний результат, дуже якісні приміщення, медичне обладнання тощо. Медицина для нас – це наразі пріоритетне завдання. Я дуже дякую обласній відповідно раді, да, за ту підтримку, за ті ініціативи щодо ремонту приймальних відділень. Наразі будемо, я дуже на це сподіваюся, через місяць, можливо через два, відкривати зовсім новий об'єкт спільно, да, це відповідно кардіоцентр. Наразі всі необхідні процедурні моменти, скажімо так, були зроблені і вже йде там налагоджені такі роботи щодо встановлення медичного обладнання. Я хочу ще раз вас привітати, побажати традиційно, але не, знаєте, так, відповідно банально, міцного здоров'я вам, вашим близьким. Це наразі дуже актуально. Лише вперед, лише саморозвиток, самонавчання може зробити дійсно із ваших вищих професіоналів. І від нас ми будемо робити і у подальшому все залежне, щоб створити для вас більш гідні умови для праці. Дякую.